Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аня, і в цьому відео я хочу показати вам своє замовлення з інтернет-магазину iHerb. Зробила я його вже на знижках у вересні, як і всі ви, напевно, зі знижкою мінус 28%. Дуже були гарні ціни, пропозиції. Я замовляла в останні дні акцій, коли знижка мінус 28% була на все. Отже, давайте починати. Посилання на всі продукти, на всю корзину я залишу в описі під відео, щоб вам було зручно пройти і подивитися. Тому що я впевнена, що вас теж зацікавить щось з того, що я буду показувати. Отже, давайте починати. І перше, що вам хочу показати, це ось таку бадійку величеньку. Тут у нас 480 мл. Це хлорофіл, який називається хлорофреш. Рідкий хлорофіл, який підтримує здоров'я шкіри та детокс організму. Ця штука вживається дійсно для детоксу, для профілактичної, з профілактичними цілями. І, наскільки я знаю, що довше 2 тижнів не можна вживати хлорофіл. Усю інформацію, яку я вам зараз у відео не озвучу, я буду прописувати текстом, тому що не завжди пам'ятаю якусь термінологію або показання, призначення того чи іншого БАДу. Тож не обіссудьте, як то кажуть, я замовляю для себе, для своєї родини, але розумію, що цікавіше в відео дивитися більш змістовну розгорнуту інформацію, щоб зрозуміти, чи вам це підійде. Отже, давайте рухатися далі. І наступний БАД, який я вам покажу, також від бренду Nature's Way. Це листя крапиви. Листя крапиви я вже замовляла. І, здається, навіть чи від цього, чи від якогось іншого бренду. І мені дуже сподобався ефект. Я замовляла БАД для профілактики алергічних реакцій. І ви знаєте, в цьому році, цього серпня і вересня, я дуже легко пройшла ось цей період амброзії, цвітіння амброзії. Я вже в попередніх своїх відео розказувала, що моя мама мене в дитинстві лікувала відварами крапиви. Я згадала про це тільки зараз, через стільки років, що крапива, вона дійсно виявляє такий широкий спектр насправді застосування. Тут то написано на пляшці, що це підтримка сечовивідної системи, розумієте? Тобто тут ще треба дивитися, кому для чого це потрібно. Але мені сподобався цей БАД, і я хочу його продовжувати пити в сезони загострення або просто коли у мене щось там починає свербіти, чухатися, бо алергія може виникати, ну, буквально на все. Далі наступна пляшка – це ось такий хелат цинку. Давно вже не приймала цинк, і зазвичай я його якось окремо не приймаю, тому що він йде завжди в якихось хоч профілактичних засобах, в засобах від простуди, застуди, вірусів і так далі. Тобто не бачу сенсу його окремо приймати, а тут мені щось захотілося, невелика була вартість зі знижкою, думаю, ну нехай буде. Тут форма безгліцинату цинку 30 мг, що відповідає 273% добової норми в одній капсулі. Дітям менше 14 років не показано вживати цинк, ну а дорослим по одній капсулі щодня разом з їжею. Далі компанія Now взяла ось таку олію часникову в дозуванні 1500 мг в одній, точніше, ні, не в одній, а в 3 гелевих капсулах. Я цю олію часникову взяла для того, щоб трошечки підтримати свій імунітет з одного боку. І з іншого боку, часникова олія показана в програмі протипаразитарній. Я хочу її собі влаштувати. У мене вже є шкарлупа чорного горіху для цього. І от часникова олія буде інгредієнтом наступним для цього. Далі
вирішила замовити, спробувати ось таку примарозу вечірню. Це жіноче здоров'я. Я вже пробувала аналогічні для жіночого здоров'я бади на Айхербі, і вони дуже гарно зі мною працюють, прибирають такі прояви ПМС, дратівливість, напругу, яка виникає в цей період. І от я вирішила, що мені також варто приймати цю олію, тим більше, що якщо омегу я розумію, багато разів приймала, то мені тепер цікаво подивитися, як буде примароза працювати. Ось, вона йде холодного віджиму тут, гамма-лінолієву кислоту має в своєму складі, тобто думаю, що буде мені також в нагоді цей бад. Наступна пляшечка – це ось такий класний комплекс, який мені дуже сподобався за своїм складом. Подивіться, будь ласка, він називається Adrenal Serenity, бренд Natural Factors. І в складі тут міститься ашваганда, моя улюблена, просто незамінна ашваганда. Адаптоген, стресостійкість забезпечує і так далі. Елеотерокок, радіола і лаванда. Ну, тут склад можна, напевно, отут побачити, більш такий. Тут ашваганди 250 мг міститься, це вже хороший такий, ну, хороше дозування. Радіола 75 мг, лаванди, екстракт 150 мг. І так далі. Це бад, який буде регулювати гормональні всі наші процеси, які пов'язані зі стресом, з ментальним здоров'ям. Сподіваюся, що я буду ще більш витривалою. Ашваганда зі мною просто чудово працює. Настільки вона зробила мене стійкою, спокійною, врівноваженою, не реагуючою на якісь там провокації або стреси. Дуже класний бад. Я вірю в це, прям, тому що одна тільки ашваганда вже, знаєте, мені подобається в цьому складі. Сподіваюся, що буду в такому ж захваті потім, коли буду показувати порожню пляшку. Ну, а поки що просто вам кажу, що біжіть скоріше, замовляйте ашваганду. Якщо ще й не пробувала, це просто топ. Просто топ. Так, наступна пляшка також від Natural Factors. Їдемо з вами прям по БАДам, по фірмам. Ось такий очисник для печінки. Тут у нас расторопша, сілімарин, артішок, турмерик, ви зрозуміли, що це, да? Куркума і екстракт кульбаби, інулін. Ось такий тут склад. Теж дуже хороший. Для чого я взяла цей бад? Я його буду сама вживати з метою жовчогінною метою, якщо можна так сказати, ви зрозуміли. Розігнати жовч, вона краще виходила. Це мені показано лікарем, це вже як факт. Буду вживати і дивитися на своє самопочуття. Взагалі печінку прям треба гарно чистити і тримати в повному порядку, тому що це і самопочуття, і стан в цілому нашого здоров'я. З цією, до речі, ціллю я замовила також і окремо артішок, хоча він в цьому баді додається. Ну, можливо, я їх буду по черзі пити. Тут артішоку в цьому комплексі 100 мг, а тут у нас в двох капсулах 600 мг. Ну, я хочу спочатку комплексу цей для чистки печінки, а потім вже перейду до цього засобу. Дві штучки двічі на день треба приймати з їжею. І також тут міститься екстракт розторопші 300 мг.
Отакий БАТ, в принципі, я думаю, що і фірми хороші, бренди хороші, і, сподіваюся, і ефективність також буде помітна. Наступна пляшечка виглядає таким чином, також Nature's Way, якось, так знаєте, в фаворі став цей бренд у мене, багато чого з Nature's Way я замовила. Це комплекс для підтримки сечововідної системи, знов-таки з кренбері, і має ось такий склад. Також кульбаба тут міститься, золотий вус. Треба приймати по 3 капсули з великою склянкою води. От. Також буду приймати, але, скоріш за все, це вже буде навесні, тому що зараз я буду робити собі ось цю глистогонку, а потім буду вже займатися печінкою, а нирки вже будуть у мене на весну. Наступний комплекс, який замовила, це ось такий Respiratory and Immune від BioSchwarz. Люблю цей бренд, багато чого пробувала від них. Тут мені теж дуже сподобався склад. Тут в складі, до речі, є кверцетин, з яким я не подружилася, не зрозуміла його зовсім, навіщо і що, як він там працює. Не помітила ефекту. Але помітила, що в цьому баді йде дігідрат кверцетин. Можливо, це про щось говорить. Можливо, вже тут буде трошки інший результат. Ну і, власне, мені сподобалося, що тут міститься вітамін С в хорошому дозуванні, невеликому. Вітамін Д3, листя крапиви, кордицепс, маршмеллоу, рут екстракт, пейпер, амла і, власне, це все також, знаєте, якось обнадіжує, тому що у мене прям біда з цими вірусами, всякими захворюваннями, температурами, і щось в цьому році мене якось не пощадила природа і життя. Перехворіла я так багатенько за цей рік. От, і ще один взяла такий магній. Вперше беру від Source Naturals і замовила цей магній через те, що тут міститься декілька форм магнію. Магнієцитрат, сукцинат, це у нас бурштинова кислота, гліцинат, малат і таурін. Це прям, мені здається, такий крутий склад, потужний і класний. Не знаю, чому я раніше не купувала цей магній, але теж великі сподівання на нього. І тут вітамін В6 також. В общем, цей магній повинен і заспокоювати нерви, і міорелаксантом таким відпрацювати. Тобто, якщо у когось є якісь зажими, напряг в тілі, в руках, в ногах, варто звернути увагу саме на цей магній. Він прям показаний при таких симптомах. І його треба всього лише 2 таблетки, тому що зазвичай треба 4 таблетки магнію приймати. Тут прямо, ну, так порадував і склад, і дозування зручне. Не треба в великій кількості ковтати ці пілюлі всі. І тепер перейдемо до косметики. Купила собі ось таку сироватку від бренду Advanced Clinicals від темних кіл під очима. Тут у нас йде вітамін С, слива какаду і вітамін Е. Великий об'єм 52 мл. Я не знаю, що я буду робити з цією сироваткою. Ну, під очі, ви ж розумієте. Це, ну, я 30 мл не можу використати. До речі, подивіться, будь ласка, є проблеми з протіканням косметичних засобів. Тут якісь сліди.
І це, до речі, не перша вже пляшка, яка постраждала в дорозі у мене тут в цій посилці. Ну, ось так виглядає, як бачите, скляна упаковочка. Добре, що з помпою. Буду пробувати з активних інгредієнтів, які містяться в складі цієї сироватки, фруктові екстракти, алоє, гіалуронова кислота, пептиди, фірулова кислота, що ще? Кафеїн, який я люблю, азіатська центелла, листя, екстракти і так далі, і так далі. Тобто склад сам по собі дуже непоганий. От, сподіваюся, що я буду на все лице це все діло використовувати. Сподіваюся, що буде ефект. Так, вже не влізає нічого в кадр, ну нічого. І дуже хотіла ось цю сироватку від бренду Derma-E. Вітамін С, стабільна форма вітаміну С, гіалуронова кислота і пробіотики. Але, як бачите, теж транспортування поганенько ця пляшечка перенесла. Мабуть, отут сталося протікання біля горлишка. Отут. От. Але в цілому, ну, нібито тут все сухо. Ну, отут я бачу, що якісь є моменти, мабуть, від тиску. Все-таки під тиском воно все хоче вилізти наружу. А також сподобався склад. Взагалі, я вважаю цей бренд Derma-E дуже таким потужним. Не для молодих дівчат, скажімо так. Бо колись, в 25 років, я взагалі цю продукцію не оцінила. Сподіваюся, що зараз мені це більше зайде. От, не з дешевих, відразу кажу, але хотілося мені купити собі хороший вітамін С у вигляді сироватки. Ну, от і купила, як бачите. Великий, до речі, теж об'єм, 60 мл. Треба активно користуватися, щоб, ну, там термін придатності після відкриття пляшки, ну, прям зовсім невеликий. Хоча там помпа, але, ну, ви розумієте, він, коли почне окислюватися цей вітамін С, він просто буде в кращому випадку без, ну, марно витрачений, так би мовити, а в гіршому випадку буде подразнювати. Остання пляшечка, ось така новинка, побачила на сайті від бренду Heimish. Пінка для вмивання матча біом. Ну, зараз все оце про біом, про відновлення захисних функцій, шкіру і так далі. А тут у нас є вказаний pH 5,5 цього засобу. Іде він як засіб для шкіри з акне. От у мене акне немає, але все одно я люблю чимось таким профілактично користуватися. От. Англійською мовою маркування. Зараз я перевірю, чи є в складі саліцилова кислота, тому що це єдиний інгредієнт, який допомагає подолати акне і всі недоліки шкіри. Так, саліцилова кислота тут є. Ну, вона десь на 10-му місці. От. Екстракт мандаринового того шкірок, центела, чорна смородина, ферменти лактобацилуса і всілякі знову листя, фермент лізат. В общем, склад дійсно непоганий, об'єм непоганий. Зафольгований засіб, тому не можу сказати вам, який він по запаху. Він трошечки у мене побуде в запасах ще. І, власне, це все, дівчата, в моєму замовленні. Так, було багато всього. Але я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися і послухати. І так само, як і я, залюбки дивлюся відео дівчат, своїх коліжанок, хто що замовляв цього року на iHerb на великому розпродажі.
Отже, запрошую вас в коментарі поділитися своїми враженнями, відгуками, порадами. Залюбки почитаю і поспілкуємося з вами. А на цьому все. І я прощаюся з вами до наступних наших зустрічей. Всіх обіймаю, всім пока-пока.